Кожен наближає перемогу, добре роблячи свою справу. Так, рибне господарство поповнило водосховище «Роман Потік» на Мукачівщині кількома тисячами нових поколінь риб. Зокрема, згідно з даними Державного агентства меліоризації і рибного господарства України, у водойму випустили 16,7 тисяч екземплярів молодої риби. Товстолоба – 12,1 тисячу, коропа – 2,8 тисяч, білого амура – 1,8 тисяч. Є роботи, які пересічні громадяни не помічають, але вони важливі. Важливі для розвитку, збереження екосистем регіону та країни загалом, навіть у такі складні часи, пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.